ТВ-бокси, які не можна купувати у 2026 році. Наша щорічна, скажімо так, рубрика треша. Треш-огляд самих таких фігових ТВ-боксів на AliExpress. А ми обговоримо, які процесори не можна купувати. Я покажу приклад десь декілька десятків ТВ-боксів, які дійсно там маскуються під якісь відомі і видаються якісь нереальні параметри цих ТВ-боксів, яких просто не існує. А ви, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Посилання на ці ТВ-бокси я, звісно, закину опис під цим відео. І якщо ви не знаєте, де купувати перевірений ТВ-бокс в Україні, то technozone.com.ua. А якщо не знаєте, де купувати підписочки, до речі, technozone.com.ua з промокодом Technozone ще знижка буде, і подарунок на півроку Nexon і півроку Світ ТВ L максимальний, до речі, для нових користувачів. А якщо не знаєте, де купувати ці самі передплати на українські стрімінгові сервіси офіційно, то ТВ technozone.com.ua. А ми поїхали далі. Ну, давайте так. У мене завжди на каналі, на головній сторінці, закріплено якийсь класний там огляд топ-5 ТВ-боксів. І тут вони також є. Тут топ-5 від 50 до 100 баксів. Але у світі зараз величезного здорожчання компонентів, ці підробники, вони почали робити дуже дешеві ТВ-бокси з дуже привабливими характеристиками. Я відразу кажу, якщо ви бачите ТВ-бокс на Android 16 26-го року, 8К, з характеристиками 8 на 256, просто закривайте і розумійте, що це не ТВ-бокс і він вам не потрібен. Ви скажете, ти з глузду з'їхав, класна формула пам'яті, і це Android 16. Ну, по-перше, на ТВ-бокси ніколи, до цього моменту не існувало Android 15 і Android 16. Офіційний Android для ТВ-боксів, саме який випустив Google, це був Android 14. Є OSP, до речі, для декілька цікавих таких проєктів. Там є OSP-партнери на ТВ-боксах, до речі, вони офіційні є. Є Android TV надлаштунок над Android 14 і Google TV надлаштунок над Android 14. До речі, Android TV вони колись вже там закривали проєкт на Android 11, потім відкрили знову. Таке також буває. І ви тут бачите, що є там Rockchip 3528. Відразу кажу, Rockchip, Allwinner з Китаю брати не можна. Є два винятки з Китаю. Це в нас є TOX 2 і TOX 4. TOX 2 на Allwinner 313-му, TOX 4 на Rockchip. Просто сама по собі компанія Югус їх робила, і вони максимально витягнули з них все, що можна. До речі, посилання на них закинемо в опис під цим відео. TOX 2 і TOX 4, будь ласка, і огляд також. Там і автофреймрейт є, і вони зробили вже максимально, що здатні ці процесори. І вони вийшли досить дешеві. Але інші компанії, вибачте, чи якщо ви, наприклад, в Україні шукаєте операторський якийсь ТВ-бокс, то там є, давайте вам покажу навіть, Nexon 2 чи Nexon X4. Вони також на Allwinner'ах, вони дуже дешеві, але вони і робились суто під український стримінг. Від них не чекають чогось там іншого. Це, скажімо так, неповноцінний ТВ-бокс, це для пенсіонерів, просто для якихось моментів, там, увімкнув і щось одно працює. Там YouTube, чи там Світ ТВ, чи Nexon ТВ, чи Megogo. Все. Це все, на що вони розраховані. А тут вони пишуть, що Rockchip 3528, 8 на 256 і Android 16. Це вже повна фігня, яку брати не можна. І крізь, де написано 8K, дешевше, ніж 150-200 баксів, забудьте, немає там ніякого 8K. Це знаєте, що нагадує? Це як на Запорожець, на старий, прив'язати бак на 1000 літрів і вважати, що це буде їхати швидше. Тобто і на цей древнючий процесор, фіговіший процесор, поставити 8 на 256. Це фейковий ТВ-бокс. Фігня. А ось це спроба просто-напросто зробити щось схоже на Google Chromecast. Бачимо, Google Chromecast, до речі, на Алішки коштує 209 баксів. А це в нас за 29 баксів. Бачите, на Android 14, Wi-Fi 6, там Rockchip 3518. Навіть гірше, ніж у попередньому ТВ-боксі, тут просто нічого не працює. Там Full HD 60 FPS у YouTube не працює нормально. Зате тут Android Q2 Ultra від Mortal. І бачите, яка фігня? Вони пишуть Netflix. А цього робити не можна, там немає Нетфліксу. Ти можеш встановити якийсь там ламаний чорний, платити за нього і отримати якість 480p, але офіційного Нетфліксу у якості тут немає, забудьте. Цей ТВ-стік – це повна фігня. А де ж 8К? Ви ж тільки що писали 8К.
2 на 8 чи 2 на 16. Все, забули, немає такого ТВ-бокса. Ну, це зрозуміло. DQ06. DQ06 це для мене сама по собі компанія DQ, я скільки не намагався їх оглядати, в мене були декілька оглядів. Це трешові ТВ-бокси, я їх дуже швидко оглянув. Ну, там просто нагрів сумасшедший, безглуздий ТВ-бокс з якимись прошивками неймовірними. І знаєте, що саме цікаве? Знову 8К, Wi-Fi 6, Allwinner H618. Це потрібно бути повним йолопом, щоб у такий маленький корпус засунути Allwinner 618, який має такий тепловий пакет, що там можна офігіти. Там, знаєте, як Nexon робить операторські ТВ-бокси на Allwinner 618? Вони кладуть процесор, на ньому стоїть радіатор, великий радіатор, потім стоїть термопрокладка, зверху ще термоінтерфейс у вигляді термопластини. На хвилиночку. І це дуже-дуже нормально працює саме по нагріву. А тут у форматі, наприклад, того самого ТВ-стіку це просто велика проблема. Ну, вони пишуть тут про Wi-Fi 6, коротше, фігня, забудьте. А оце в нас UGHU на Rockchip 3518, знову 8 на 256. І пішло. Відкриваємо, вони пишуть 8К 30 Гц. Які 8К 30 Гц? Де ви бачили у 3518 8К 30 Гц? І це ще не все. Вони зазвичай, от 8К відео, Android 16. І для цього ви ставите 100 мегабітний LAN, 10/100. 8К Ultra HD, знову повторюють. Хлопці, забудьте, це просто безглуздо. Це ж, я ж кажу, як на Мерседесі знову написати, на Запорожці написати Мерседес. І такі сказати, от дивіться, Мерседес. Тепер далі. Велик. Велик за 26 баксів. Відразу пишуть Netflix, HD декодінг, 8 на 128. Позамальовували Netflix, Disney, Google Play, YouTube. Це значить, що там нічого не працює. Знаєш, що саме цікаво? Тут написано High Silicon Drop I'm Logic. Опускаємось далі. High Silicon Drop I'm Logic. Strong Performance High Silicon Drop I'm Logic Quad Core. Щоб ви розуміли, це два різних процесори. Тому вони взяли два процесора і написали як один. High Silicon Drop I'm Logic. Яким чином? Хрінь його зна. 8К зато написали i96. Треш. А далі в нас йде Q18 на RK 3518. І також він є аж 8 на 128 і знову преславуті 8К. Ніяких 8К тут немає. Ви для себе просто-напросто записуєте десь у своїй корі головного мозку те, що немає 8К дешевше 200 баксів. Все. Якщо ви бачите ТВ-бокс за 46 і написано 8К, а ще й РК якийсь процесор, кажете, все, іди нафіг. При тому, що вони тут пишуть, Netflix є, давайте, скільки? 5 Gbps? 5 Gbps, та там хоча б він хоч якось працював, господи. Це вони про USB пишуть, до речі. 3D. 3D. Головне написати 3D, тут немає реального 3D, вони пишуть це про анаглів, про окуляри оці червоно-сині, ось таким чином. Черговий фейк. А оце, знаєте що? Бубішенг. Bubisheng U11 на Android 13, 2 на 16, Allwinner H313. За цілих, неймовірних 22 баксів, давайте, Netflix. 4К стримінг в Netflix Android TV version. Вони пишуть, що конкретний 4К Netflix. Знову Netflix. Немає такого бубішенгу на Allwinner H313. Ніколи Allwinner H313 не сертифікувався ні під Netflix, ні під Android TV. Тож це також на H313 повний фейк. А це в нас, знаєте, ще одна спроба китайців, коли вони відозмінюють сам ТВ-стік, чи відозмінюють пульт під нього. Якась річ, яка впізнається народом як якийсь відомий предмет, і це в нас New R3 TV-стік, і знову RK 3518, ще, тут 2 на 16, а тут вони пишуть 8 на 128. А яким чином? 8 на 128. 8 на 128. До речі, вам для інформації, ніколи Google не сертифікував більше 4 ГБ. Ось таким чином.
Bluetooth 5.4. А ну давайте, що вони тут? Wallpaper. Можна змінювати шпалери. Шпалери можна змінювати на робочому столі. Дуже важлива опція для ТВ-бокса. HDR10. А до чого тут? No HDR, 10 HDR. І воно розмите, що там, що там. Ну, така собі реклама. Взяти розмитий малюнок і показувати з HDR і без HDR. Довбні тупоголові. Господі. Охолодження. Охолодити ці процесори у такому форматі просто Unreal. А от наступне це в нас 8х128 TV-Stick, TV98, а TV X9 TV. І тут вони відразу, знаєте, що вони тут цікаво пишуть? Так, зараз я вам покажу. Знову 8К30. 8К30, так. На процесорі на якому? А де наш процесор? Що вам стидно процесор показати? H313. Твою наліво. H313. Це процесор, який навіть не може відтворити нормально YouTube 1080p 60 Гц нормально. UGHU Q10, там було X10, тут Q10, 47 баксів, нафіга собі, за версію 8х128. І також пишуть 8К60. От знаєте, от можна ж зробити, так, 8К60, проапгрейдити Allwinner H313. Мені дуже цікаво, як вони це зробили. До речі, вони тут і Netflix залишили, показують. Android 16, знову, до речі, вони пропустили офіційний 12, офіційний 14, зате 13 і 16, яких не було для сертифікатів, вони вліпили. Ну, молодці. HDR 10+. Плюс, до речі, він кривий, дорисували. HDR 10+, тут немає, бо HDR 10+, я вам, знаєте, скажу, ми Nexon X11, коли проєктували з Nexon, який потім продано компанію, у якої ми замовляли на RTX 2. Так от, на RTX 2 без HDR 10+, а в нас HDR 10+ був, бо ми докуповували HDR 10+, вони кричать, що це безкоштовний стандарт, але щоб випускати пристрої з HDR 10+, ви усе одно платите за ліцензію. І все одно вам прописують ключі під кожен пристрій. Тож, це таке собі. І вони не платили 47 баксів, це... Там немає HDR 10+. Chromecast. Немає там Chromecast. Блін, там максимум, що може бути Miracast. Фігня чергова. А ось це H96. Компанія, яка мене дивувала завжди. 2х8, що там, 2х16, 2х16, 2х8. Allwinner H313, 19 баксів, приваблива ціна, нічого цікавого вони такого не написали, вони позатирали все, що воно не підтримує, і якби тут претензій мінімум, але це те, що тут 4К, воно таке собі буде працювати, і 3D тут, звісно, ніякого немає, як і HDR 10+. Черговий фейковий ТВ-бокс, у якого половини характеристики немає. А знаєте, на що розраховано? Що людина, яка купує настільки дешевий ТВ-бокс, у неї не буде нормального телевізора з підтримкою, наприклад, HDR 10+, там Dolby Vision і іншого. Немає. А оце це дуже нечесний момент, бо вони спробували взяти коробку від оригінального On TV, виправили там Android 13, дописали. І це ТВ-бокси, які випускав Walmart, він замовляв OEM у SAI Robotics. І там дійсно є Netflix, YouTube, повна сертифікація, окей, Google. А вони тут випустили дуже схожий ТВ-бокс на Allwinner H313. І пишуть відразу Netflix, пишуть, звісно, 8К, як вони полюбляють, бачите, Apple TV, YouTube, Netflix знову, support high quality sound effect. Які воно саунд-ефекти підтримує? Які саунд-ефекти підтримує? Ладно. Netflix знову і Allwinner H313 з HDR 10+. Навіщо це писати? AV1 декодер. Ну, коротше, ви зрозуміли. Netflix 4К. Вони так це і пишуть. Netflix 4К. Ладно. Це черговий такий ТВ-бокс, як я полюбляю, на Allwinner H618 T95 Max. 8х256. Знаєте, його розмальовка показує нам, знаєте, в тіктоці дивишся, там є отакі жіночки, яким там за 50, вони пишуть там, ну не можна у 50 виглядати на 18, і такі вилазить таке бабето у леопардових лосинах. Ну, це приблизно той варіант, що виробники думають, що якщо вони натягнуть на нього леопардовий малюнок, то це буде виглядати як ТВ-бокс за 250 баксів. Ні, насправді це повна фігня. Нафіга вони пишуть коді 18.1? Нафіга вони це пишуть?
Це повна лажа. Черговий лажовий ТВ-бокс з галімою прошивкою, 8К декодингу. Тут не, ну, для чого це писати? От поясніть мені, будь ласка. Ладно. Ну, ТВ-98 це зовсім 8К HDR, Ultra HD, тут вони не дописали за 21 бакс, ви зрозуміли, так? На Allwinner H313. А чому вони так то цей беруть? Знаєте чому? Це дуже дешевий процесор. Чому вони не пишуть правду, що це ТВ-бокс, який підтримує, наприклад, там 1080p. Нафіга писати оце в 8К Ultra HD? Чергова фігня. Чергова фігня 8К, ой-ой-ой, біленький який, красивенький. Позатирали усі позначки. Ви бачите, що пульт навіть кривий у долонях. Бачите, він тримає його, він такий, знаєте. Ну, ладно, фігня. А оце для мене прикольно, так? Якщо ти не можеш зробити нормальний TV-бокс, розмалюй його. Нарисуй квіточку. H313 знову. 4К, Wi-Fi 6, тут понаписували. А знаєте, що тут саме прикольно? Воно ж не підтримує ні YouTube, там, ні Netflix. Ну, YouTube, щоб ви розуміли, у такому можуть заблокувати. І тут, знаєте, пишуть на картинці YouTube їти. Потім Netflix НФ, Google Play ГП. І потім ПВ. Що таке ПВ? Я не знаю, що таке ПВ. Prime Video. О, дякую, лисичка каже, Prime Video. І ти такий даєш дитині, кажеш, хочеш мультики дивитись, натискай їти. А якщо серіал НФ, а якщо хочеш іграшку встановити ГП, і ти такий, блін, тут все зрозуміло, що вони просто завуалювали, що, бачите, їти, ПВ, коротше, це чергова фігня за 23 бакси. А оце прикольно. AI Smart TV Box, Android TV Box. Головне написати AI за 22 бакси, так, 8 на 128, знову Netflix у нас у фаворі, так, AI Voice, ага, що таке, I'm Logic, добре, гарно, I'm Logic були з AI, але що таке AI Voice ніхто не знає, зато є картинка AI. Далі, що в нас тут? Android TV 15, звісно, якого не існувало поки на момент зйомки цього відео. iMlogic Cortex A53 Mali G31. Відразу кажу, ніякого AI у Mali G31 і Cortex A53 не існувало. З'явився NPU з AI, а вони тут пишуть AI-SAR, у iMlogic S905X5M. Це мінімальний з iMlogic, у якого є AI-SAR. Чи у iMlogic S928. Ось так. Але там Cortex A55, Mali G310, і ви ж розумієте, що це повне намахалово. Ніякого AI-SAR тут немає. Це повний розводняк за 20 баксів AI-SAR. Так? Чергова спроба продати вам ТВ-бокси під виглядом сертифікованого в Google Chromecast. Ну, бачите, H313, навіть є версія 1/8, твою мать, Android 10, дробь Android 14, це як? Починалось з 10-го, закінчилось з 14-м, так? Це, блін, Netflix знову Netflix. Це з якоїсь кастомної прошивки. Sideload Launcher установлено, FX Player чи з Мікула картинка, не пам'ятаю. Коротше, далі. Це спроба підробки під відомі ТВ-бокси. Головне зробити, щоб він виглядав як Xiaomi TV Stick. До речі, це також Allwinner H313. Я з них вмираю. А це перероблена картинка з презентації Xiaomi. Так, презентаційна картинка Xiaomi, але тут поставили 8К 60 Гц. Xiaomi не заявляють, що вони 8К тягають, так, 60 Гц. HDR10 і CPU H313. Це повинно, мабуть, виглядати якось, звучати якось дуже сильно. 8К HDR, Android 16, High Performance процесор і пішло-поїхали. До речі, дуже багато також зроблено з презентації Xiaomi. Виглядає точно так, як Xiaomi, але 24 бакси. Ну, T95, я б сказав, до нього претензій нема, він колись стартував на H616 і продовжується. І на той час на тій платформі, там Android 9 був, воно ще більш-менш працювало нормально, я навіть робив огляд і рекомендував колись його. Але тут, вибачте, вже який рік, застарілий цей 616 Allwinner, на 8 на 128 на нього навісили, це T95 Max. Заявили, що тут в нас, 8К написали? Написали 8К? Давайте подивимось. Де 8К? 8К, так. 10 біт HDR, 8К на HDMI 2.0.
8К. 8К, звісно, 8К. Це чітко з 3D Graphics. Коротше, чергова фігня. Ну і наостанок H96 Max TV Stick, максимальна версія суцільного лайна. H313 процесор. Звісно, за 25 баксів ви отримаєте нефіга. Ну, отримаєте надпис тут про те, що там є 4К 60 FPS, який він також не підтримує. До речі, вам для інформації. Можна про нього забувати. А я вам свої, скажімо так, сказав перелік ТВ-боксів, які купувати не можна. Їх набагато більше, але я вам давав весь цей час натяки, що не можна купувати. Allwinner і Rockchip. Справа у тому, що я ж кажу, тільки декілька виробників можуть працювати з цими ТВ-боксами. На інше на все вестись не варто. Я не кажу про H728 процесори зараз, які там є. Там також там є своя, скажімо так, це нішеві ТВ-бокси, хлопці їх використовують, там 64-біт системи, вони використовують для емуляторів, старих там якихось консолей, і вони більш-менш працюють. Я там навіть нічого не скажу, вони дійсно працюють. Як вони працюють, це вже інша справа, але вони працюють і нормально працюють. Тому моя рекомендація є купувати нормальні топ-5 ТВ-боксів, розмістив вам у опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозона Україна. І, звісно ж, Техномагія. На все добре.